Усім привіт! З вами Альтермор. Пам'ятаєте, раніше я знімав відео про нову версію чудових, одних із кращих на сьогодні аудіоінтерфейсів у співвідношенні ціна-якість, особливо для домашньої студії. Мова йде про Audient ID4 MK2 та старшу її модель. Якщо ви не дивилися, то подивіться той випуск про ці чудові аудіоінтерфейси. Так ось, в тому випуску я говорив також і про те, що виробники Audient співпрацюють з різними людьми і компаніями. І таким чином в них є можливість подарувати власникам їхнього обладнання цікаві та корисні бонуси по їх програмі Arc Creative Hub. Тут вам і бібліотека семплів від LoopCloud, і 3 безкоштовних онлайн-курсів від Produce Like a Pro та деякі інші плагіни. Але сьогодні я хочу конкретно звернути увагу на бонус, якого раніше не було. Це програмне забезпечення Sound ID Reference від компанії SonarVox. Що то таке? Це чудова і дуже помічна штука для людей, які працюють зі звуком, записують і створюють музику. Як я, власне. Це те, що нам завжди було потрібно, але про що ми не знали і чого просто не було. Суть цього софту в тому, що він компенсує вам відсутність правильного приміщення для роботи зі звуком, або ж обладнання, чи навіть досвіду. Хоча досвід вам в будь-якому випадку необхідний абсолютно точно. Якщо ви музичний продюсер або мікс-інженер, чи займаєтесь мастерингом музики, вам особливо важливо познайомитись і мати у наявності Sound ID Reference. Справжній професіонал своєї справи при роботі з музикою та звуком не бажає мати жодного окрасу в засобах відтворення звуку, будь то навушники чи монітор, тобто активна акустика для моніторингу звуку. Бо є такі круті та цікаві хлопці, які чомусь думають, звісно, за браком досвіду, що коли навушники передають багато басу, тобто низьких частот, то це дуже круто. Так, можливо, це і круто чисто для прослуховування музики, але не при роботі з нею. Можна більше поговорити про це в іншому відео, якщо бажаєте, просто напишіть про це в коментарях, аби я знав, що вам таке цікаво. Так ось, при роботі зі звуком та музикою це не круто, бо такі речі збивають нас з пантелику і, по суті, обманюють. Простий приклад. Уявіть, що ви пишете трек і ваші навушники дають вам інформацію, що у вас багато басу, низьких частот. Отже, ви можете або занадто його врізати і його бракуватиме композиції, або ж залишити все як є, думаючи, що так буде круто. Але в результаті вийде так, що десь на великій і потужній акустиці ваша музика буде звучати жахливо через бубніння низьких частот, які перебивають все на світі. Так ось, Sound ID Reference здатен компенсувати нам це. Звісно, в нашому випадку, як власникам Audient ID4, нам не дадуть його безкоштовно назавжди, бо такий софт коштує 300 зелених. Але 6 місяців безкоштовного користування теж непогано, правда? Можливо, вам захочеться придбати його собі назовсім після цього. На жаль, я не маю оновленої ревізії Audient ID4 MK2, в мене все ще старенька MK1, але у своєму кабінеті Arc Creative Hub на офіційному вебсайті Audient я також отримав код активації ліцензії для Sound ID Reference на 6 місяців. Для цього обов'язково не забудьте реєструйте серійний номер вашого обладнання на вебсайті Audient. Нагадаю, що періодично в Arc Creative Hub з'являється щось новеньке. Так ось, в мене є 2 пари навушників, в яких я записуюсь і працюю. Це Shure SRH 840 та Beyerdynamic DT770 Pro на 250 Ом. І ті по-своєму класні. Про Shure SRH 840 в мене є взагалі окреме відео. Подивіться, будь ласка. Але в них і в тих, як власне і в багатьох інших наушників, є певний окрас, напевно, в міру особливості технологій. Але я не хочу чути викривлений частотний спектр, мені потрібна максимально рівна частотна передача. Так ось Sound ID Reference якраз це і вирішує. За допомогою пресетів від виробника спеціально для цих моделей навушників я можу активувати цей плагін та вирівняти частоти для прослуховування звуку в цих навушниках. І це, в свою чергу, дасть мені можливість адекватно і правильно чути положення речей в моїй композиції і, відповідно, допоможе досягнути кращого результату. Чи використання цього плагіну не вплине на сам проєкт, в якому ви його відкрили? Хороше запитання. Особисто я працюю в Studio One, і там в мікшері реалізований Listen Bass, на який я вішую, власне, цей плагін.
Таким чином, все, що працює на цій шині, впливає на звук при прослуховуванні, але ніяк не впливає на композицію при рендері файлу. В інших випадках ви можете вішати плагін Sound ID Reference просто на мастер-шину, але обов'язково після усіх інших плагінів, тобто в кінці ланцюжка. Не забудьте лише після того, як ви закінчите роботу, перед рендером вимкнути саме цей плагін на мастер-шині. Крім того, в них ще є можливість налаштовувати правку частотного діапазону ваших активних моніторів, але для цього бажано використовувати спеціалізований мікрофон від SonarVox, який також продається окремим пакетом з усім комплектом. І це вже інша історія для мене. Я досі користуюсь старою пасивною акустикою, тому в моєму випадку це питання поки що не актуальне. Від себе скажу, що сам я не завжди користуюся цим плагіном в процесі, але використовую його як додатковий інструмент контролю звуку. Навушники дають мені досить чистий і якісний звук, а свою стареньку пасивну акустику 2.0 я підключаю для моніторингу мікса по звучанню в кімнаті, і разом з тим вони в якійсь мірі також як шит-контроль. Крім того, завжди можна закинути мікс на смартфон і послухати баланс композиції на ньому. Отож, я сподіваюся, вам було цікаво і ви знайшли для себе корисним цей випуск. Якщо так, ви знаєте, що робити. Коментарі, лайки та кнопочка підписки завжди доступні для вас. Отримуйте насолоду від користування чудовими аудіоінтерфейсами від Audient з ось такими класними бонусами, як власне я. Дякую вам за перегляд і бажаю вам всім творчих успіхів. Побачимось у наступному відео.